У Львові подвір'я однієї з місцевих шкіл атакують отруйні змії. Плазунів під вікнами бачили і дорослі школярі. Про нетипову небезпеку розкаже Христина Гашенко. Це відео з отруйною гадюкою. Біля школи зафільмували випадкові перехожі. Вчора засняли відео, прямо тут дівчина, коли лізла маленька гадючка, вздовж цієї стіни. Найбільше лякає, що це територія школи, колись такого не було. Одразу за парканом найбільшої школи мікрорайону ліс. І останнім часом гадюки частенько навідуються на територію навчального закладу. Особливо тепер, у період розмноження. Пов'язано все-таки з тим, що спалюють трави. Оті такі некорисні спалювання, вони приводять до того, що звірі, птахи, навіть ті ж змії, вони втікають. А друге, все-таки, я думаю, що район Рясне-2 активно розбудовується. І ті новобудови, які колись тут було все торфовища, там, напевно, вони і жили. І коли це все почало розбудовуватися, вони шукають місце. Аби оберегти дітей від плазунів, у школі вчителі почали проводити спеціальні інструктажі. Коли ми бачимо змію, чи можна близько підходити до неї? Як ви кажете? Ні, не можна. Значить, її ні дратувати, ні підходити близько до неї не можна. А також радять бути уважними на території навчального закладу. Дивлюся, де трава, що може десь в траві сидіти. І в траві таки причаїлася небезпека. Вранці біля школи охоронці натрапили на гадюку. Взяли відро, зловили її відро. Не знала, що робити. Потім, що виставили сюди. Це дворічна гадюка, звичайно, розповідає змієлов Тарас Гринчишин. Плазунів він виловлює та відпускає у природу. За 35 років, каже, полював більше сотні. Її довжина 33 сантиметри, з яких хвіст становить приблизно 5 сантиметрів. Отрута в неї, безумовно, є. Навесні вона навіть така досить сильна. Але це небезпечно для малої дитини. Чоловік планує максимально відловити гадюк поблизу школи. Це єдиний варіант убезпечити дітей. Христина Шенко, Юрій Голубінка. Подробиці. Телеканал Інтер. Львів.